Вітаю, це «Вікна», і нам є, що вам розповісти. За що в Києві порізали Тараса Шевченка? Чоловік пошматував портрети осучасненого кобзаря. Коп у залізних обіймах п'яного педагога, через що вчитель фізкультури відгамселив патрульного. І останнє слово Зайцевої, що сказала та, під колесами якої загинуло 6 людей. Про все це докладно. З ножем на Шевченка у Києві пошматували портрети кобзаря. Виставку «Квантовий стрибок Шевченка» влаштував Національний музей його імені в столичній підземці. На постерах кобзаря намалювали в різних образах – Фантомаса, Джека Горобця з «Піратів Карибського моря», ба навіть Гаррі Поттера, щоб молодь залучати. Однак такий хід зрозуміли не всі. Напередодні веселі і незвичайні портрети порізали. Чоловік, що це зробив, каже, такі малюнки його ображають, а українців принижують. Емма Антонюк розповість, що не обов'язково нищити те, чого не розумієш. Я намагаюся обмежити руйнацію авторитетів. Юрій Хорт називає себе громадським активістом. Ось він із ножем обмежує руйнацію авторитету Тараса Шевченка на одноіменній станції метрополітену, ріже портрети кобзаря. Шевченко – пірат, термінатор, фантомас чи спайдермен. На виставці зображення кобзаря стилізували в сучасні образи напрямку поп-арт. Якби фантомас був поетом, то він був би Шевченком. Тобто фантомас – геніальний злочинець. Вони таким чином завуальовано прив'язують образи негативні до національного генія. Юрій Хорт каже, не мав іншого вибору, аніж знищити наругу над образом Шевченка. Мовляв, портрети порушують закон, бо оскверняють національний символ. Всюди, де були українці, вони ставили пам'ятник Шевченку. І як частина ідентифікації, вони замахнулися саме на цей образ, саме на національний символ вже. То виходить, що ви порізали Тараса Шевченка, то ви теж порушили цю статтю? Я порізав карикатури на Тараса Шевченка. Михайло Зубер керує в музеї виставковими проектами. Каже, хотіли пробудити інтерес до Шевченка в молоді і дивується, що хтось взагалі міг угледіти в цьому образу. Бачення в тому, щоб вписати Шевченка в сучасний контекст, який зрозумілий там дітям і молодому поколінню. Однак виставку закрили вже наступного дня по тому, як Юрій порізав ілюстрації, щоб не розбурхувати скандалу. Ви вважаєте це мистецтво? Так, безперечно, це мистецтво. Ми живемо в правовій державі. Якщо вам щось не подобається, можете звертатися до органів, подавати в суд. Україну вивели з правового поля люди, які нею зараз володіють. Це олігархія, якщо говорити чесно. Це Костянтин Дорошенко. Призначили з ним зустріч, бо за версією видання Art Ukraine, він серед найвпливовіших українських мистецьких кураторів. Опікувався проектами в Пекіні, Нью-Йорку та Венеції. Він переконує, має задосить профільних знань і досвіду, щоб розгледіти наругу в арт-проектах. Стосовно зображення карикатурних, якихось іронічних, смішних, то в сучасному світі образи нації, наприклад, Джордж Вашингтон, якщо ви побачите, як його зображують в Америці, в будь-який спосіб, навіть на трусах, і це нікого не ображає, тому що це живе сучасне ставлення до мистецтва. Вже не можна на все молитися, як це було за Йосифа Сталіна. Квантовий стрибок Шевченка каже, проект не так мистецький, як просвітницький. І свою місію він виконував чудово. Шевченко, безперечно, могутня персона, але з часів радянських він нам залишився як такий забронзовілий абсолютний істукан, на який треба було дивитися, як, напевно, як на Леніна, як на істукан Леніна. І це вмертвляє насправді, це відбиває бажання у тих самих дітей, які вивчають Шевченка в школі, таке ставлення відбиває бажання знати, що це за людина і яка є його творчість. Ілюстрації мали прикрашати станцію метрополітену Тараса Шевченка до 10 березня. Однак порізані роботи зняли вчора. І більше сюди не повернуть. Коли я дивлюся на новини з Росії, як там заборонили фільм, розгромили виставку, тому що це суперечить скрепам, я думаю, слава Богу, я живу в Україні, я сама можу вирішувати, яку виставку я буду дивитися, яку не буду. Як ви гадаєте, чи мали ви право за мене вирішувати? Чи мали право організатори за вас вирішувати, будете, змушені будете дивитися цю виставку чи ні, і розміщувати її на станції метро, яка носить ім'я Тараса Шевченка? Музеї вирішили не звертатися до правоохоронців, кажуть, щоб не робити піару вандалам і не роз'єднувати суспільство. Проте на цьому історія не скінчилася. В четвер Юрій організовує акцію біля музею Шевченка, щоб подібних виставок більше не влаштовували. Емма Антонюк, Сергій Дикун, програма «Вікна», СТБ.
Цілковито визнає свою провину, готова дістати покарання та обіцяє ніколи більше не сідати до керма. У харківському суді останнє слово надали обвинуваченим у автотрощі, де загинуло 6 людей – Олені Зайцевій та Геннадію Дронову. Прокуратура домагається максимального покарання для обох – це 10 років тюрми, та адвокати Зайцевої наполягають на пом'якшувальних обставинах. Це щира каяття підсудної та частково відшкодована компенсація постраждалим. Я чувствую свою вину, и, конечно же, никогда больше не сяду за руль, об этом просто речи будет. Я готова отвечать и нести наказание, которое мне назначит суд. У меня все, спасибо. Геннадій Дронов, на відміну від Зайцевої, провини таки не визнав. За версією слідства, він також порушив правила дорожнього руху, поїхав на сигнал світлофора, що забороняв рух. Після освобождения у нее будет все по-прежнему. Я же 18.10.2017 года потерял все. У меня нет ничего, ничего не осталось. Порой даже желание жить. Простите меня, пожалуйста. 26 лютого і Зайцевій, і Дронову суддя оголосить вирок. Виявив фізичну підготовку на Прикарпатті. Вчитель фізкультури відгамселив патрульного. В того зламана щелепа, як у пасенців. Викладач кинувся на копа, бо йому не сподобалося, що правоохоронці спинили їхнє авто. Кермував яким, до слова, директор школи теж добряче на підпитку. Тепер обом загрожують судові позови, а патрульний у лікарні зізнається, ходив до школи, де працюють ті двоє. Юлія Лерш більше. Робили операцію мені на перелом скули. У мене отут скула всередину зайшла. Переламом і синцями скінчилося чергування 41-річного поліцейського Василя Павлюка. Його побив пасажир автівки, яку патрульний спинив через порушення правил дорожнього руху. Де на зустріч рухався нам автомобіль на дальньому світлі. Коли зупинили даний автомобіль, підійшли до водія. Він почав агресивно на мою сторону поводитися. Ось відео інциденту з нагрудних камер поліціянтів. Василь з напарником одразу побачили, що автомобіліст п'яний. У нього не було ані посвідчення водія, ані документів на машину. Від алкотесту він відмовився. Давай пішов дві ЦГ. Куди пішов? А що ти? Пане водій, я маю, будь ласка, посвідчення водія. Пішов гет звідси. В якому стані керуєте? Поясніть мені. Тебе не цікаво, в якому стані? Ти подивишся на себе, на свій стан. Тепер уже відомо, що водій – директор тутешньої школи та депутат райради Іван Кравець. А пасажир – це вчитель фізкультури Михайло Чемирис. Останній кинувся на поліцейських. Так намагався допомогти п'яному директорові втекти від патрульних. Зараз тут пів села буде, тебе вас кажу. Я тебе зараз. Я фізрук. Понял? Руки забери від мене. Синок, руки забери. Синок. Постраждалий поліцейський тепер розповідає, він учився в школі села Королівка, де працюють порушники. Я впізнав цих людей. Вони говорять, що вони там не впізнали. Сьогодні у школі ані директора, ані вчителя вікна не застали. Він зараз вдома, якщо він на лікарняному. Ну, логічно. І так, що таке? Він на лікарняному. Ну, наскільки я знаю, від вчорашнього дня. У телефонній розмові директор школи відмовився коментувати інцидент і навіть заборонив фільмувати в нього на роботі. Зі мною ознаки садівського поводження зі мною. Ви, будь ласка, покиньте приміщення школи, тому що ви за дозволом директора не маєте права там бути. Я в стані, тому що я не дуже можу себе до кінця контролювати. До 60-річного вчителя фізкультури ми поїхали додому. Побачивши камеру, він зачинився в хаті. Проти нього поліція вже порушила карне провадження. За побиття патрульного йому загрожує за 5 років за ґратами. Правоохоронці склали 2 протоколи і проти директора школи – за кермування на підпитку та без документів. Умисне заподіяння працівнику правоохоронного органу, побої в легких або середньої тяжкості, тілесних ушкоджень. Ну, на даний момент він своєї провини не визнає. Педагоги теж себе мають за потерпілих. Певнять, що їх побили патрульні. Відповідно, заяву вже віднесли до відділку. Юлія Лерш, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Палію московських храмів на Запоріжжі арештували. Трійцю звинувачують у терористичному акті. Тож двох 33-річних чоловіків та 52-річну жінку, яких напередодні затримали СБУ, суд на час слідства доправив за ґрати. Нагадаю, всіх упіймали одразу після підпалу чергового храму. Ви маєте якесь отношення до даної? Так, я перекидував гарячого такого за забор. Це терористичний акт, скоєний за попередньою змовою групою осіб. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 12 років.
За останні кілька тижнів ця трійця вже встигла облити замистою сумішу, підпалити та обмалювати свастикою стіни двох храмів РПЦ в Україні. Служниці церкви, на яку зловмисники скоїли останній напад, кажуть, лиха, вогонь не встиг накоїти, смолоскип навіть не долетів до каплички. Вот факел упал сюда, и вот здесь горел. Меня когда в 5 утра вызвали, какие впечатления? Мое первое, слава Богу, церковь не сгорела, все. СБУ-ці вже встановили всі затримані мешканці Запоріжжя. Завдання – поплюжити московські церкви. Вони дістали телефоном з так званої ДНР. Лише за роботу в цьому регіоні куратор обіцяли їм близько $2000. Кошти частинами перераховували на банківські картки. Ну, даже и первые, и вторые прийти, потому что я с разных аппаратов в разных супермаркетах пополнял. Один з поміж кураторів замовлення – знаний запорізький антимайданівець Артем Тимченко. Ще 2014-го, одразу після поразки проросійського руху, він утік до Донецька та пристав до лав тамтешніх спецслужб. У СБУ кажуть, за допомогою місцевих провокаторів він планував підпалити 20 культових споруд по всій Україні. В переліку були не лише православні храми, а й костели та синагоги. Балаклави зірвано. Росія намагалася розхитати лад в Україні за допомогою проєкту, що зветься «Білі балаклави». В СБУ заявили про затримання керівника цієї організації Євгена Моринця. Мовляв, той ще від осені за вказівками з Москви готував акції насильства. Одразу після першого туру президентських виборів СБУ оприлюднило запис його розмови з поки не встановленими спільниками про наміри захопити адмінбудівлі та скоїти державний переворот. Змовники нібито збиралися підбурити людей до силового протистояння. Ми це робимо вічі, але ми і захватили зразу. Треба перший крок. Срочно зробити перший крок. Росія намагатиметься штучно створити ситуацію невизнання виборів в Україні як частиною українців, так і частиною західної спільноти. З наступним використанням цього фактору для максимального розколу суспільства та створення постійно діючого фронту протиборства в максимально можливій кількості регіонів нашої держави. Своєю чергою МВС, аби гарантувати безпеку на виборах, розробило дорожню карту, за допомогою якої можна буде відслідкувати, які сили і де будуть задіяні у день волевиявлення. Також МВС застерігає від купівлі-продажу голосів як штаби кандидатів, так і самих виборців. Нині за фактом підкупу виборців Нацполіція вже порушила 29 проваджень. Тож сьогодні у телепорталі ми говоримо про підкуп виборців, і ми дуже хочемо, щоб ви відповіли якнайвідвертіше. Це анонімно, тож вам нічого не загрожує. А питання таке. Скажіть чесно, чи продавали ви свій голос на виборах? Варіанти відповідей – так, було таке. Ні, бо гречка не рахується. Ні, от чесно, ні. Голосуйте, коментуйте в безкоштовному мобільному додатку телепорталу. Результати у вікнах о 22:10, і ми йдемо далі. Європа ніколи не визнає анексію Криму. Про це сьогодні заявив голова Європейської ради Дональд Туск. Він виступав у Верховній Раді з нагоди 5-ї річниці збройної агресії Росії. Виступав українською. Закликав Європу підтримати Україну, а щоб Україна, бува, не схибила із європейського курсу, президент Петро Порошенко просто в парламенті підписав закон про закріплення в Конституції євроатлантичного руху. Однак сьогодні до Ради запросили не лише дипломатів, а й особливих гостей. Євгенія Модрич більше. Донбас – руїна. Ця інсталяція у кулуарах Верховної Ради як нагадування про 5-річну агресію Росії в Україні. І демонструється вона сьогодні як нагадування здебільшого дипломатам і військовим, яких запросили у Верховну Раду. В'ячеслав Харченко на псевдо Че Гевара в кулуарах Ради знаходить знайомі пейзажі. Оце на Авдіївку, коли дорога є, у шахта Бутовка, з Авдіївки на шахту Бутовку. Ти їдеш отакими, там торчить, це, по-моєму, зараз 152. У сесійній залі всі перші особи держави і президент Європейської Ради Дональд Туск виступає українською. Ми з вами. Європа ніколи не визнає російську анексію Криму. І не відмовився від санкцій, аж поки Росія не виконає свої зобов'язання. Туск не раз уриває оплески зали, дає кілька порад і наголошує на європейськості і важливості України для Європи. Тільки той, хто солідарний з Україною, має право називатися європейцем. Скажи, що думаєш про Україну, і я знатиму, що думаєш про Європу.
За ним голова парламенту, прем'єри і президент згадують розстріл на Майдані і убитих російською агресією на Донбасі. Ми живемо в неоплатному боргу перед нашими героями. Ми зобов'язані зробити все, щоб їхня боротьба виявилася немарною. І щоб ніхто, ніщо і ніколи не повернув нас назад в кайдани Москви. На підтвердження своїх слів президент привселюдно підписує закон про закріплення у Конституції євроатлантичного курсу України. Потім у перші особи йдуть. З трибуни ще виступають військові, європейські політики, громадські активісти і родичі загиблих на Донбасі. В'ячеслав у кулуарах підсумовує. Боротьба на сході України за нашу незалежність повинна закінчитися тільки перемогою і нічим більше. Євгенія Мотрич, Юрій Долгоручко, програма «Вікна», СТБ. Сотні підозрюваних, але нікчемна кількість обвинувальних актів. Після 5 років розслідування досі не покарані вбивці Героїв Небесної Сотні. Сьогодні їхні рідні зібралися за круглим столом, запросили силовиків, аби запитати, чому винуватці загибелі їхніх близьких так і не дістали покарання. Адже якщо справи і далі розглядатимуть такими темпами, то вони затягнуться на десятки років. І дехто чесних вироків за своїх убитих дітей так і не дочекається. От воно, ви бачите, тут був. Пан Ігор показує нам заліплені сліди від куль. Саме за цією клумбою 5 років тому пострілом у голову вбили його сина Романа. Розстрілювали от за цих камазів, що стояли отут. Посмертно 19-річному юнакові надали звання Героя України, відзначили медаллю за жертовність, а в рідному Івано-Франківську назвали на його честь вулицю. Та пан Ігор каже, віддав би все це, аби покарати тих, хто стріляв. Слава Україні! Чому за 5 років майже ніхто так і не дістав покарання? Сьогодні питають рідні загиблих євромайданівців у депутатів та слідчих. Кожен з нас старається продовжувати цю боротьбу, боротися за справедливість. Але, на жаль, 17 батьків за цих 5 років відійшли у вічність і не дочекали цієї справедливості. Після емоційної промови слово бере керівник управління спеціальних розслідувань ГПУ. Доброго дня, шановні присутні. Звітує, результати є. Повідомлено про підозру 442 особам. Стосовно 288 осіб обвинувальні акти направлені до суду. Із цих 288 осіб, які направлені до суду, маємо лише 52 рішення суду. З-поміж них, каже, лише 9 вироків з позбавленням волі, а не умовно. Та й ті у справах тітушок. Рідні загиблих довго слухали суху статистику. Дехто геть зовсім притомився. 4700 злочинів. Люди нарікають, хочуть діждати справедливості. Олександр Тимошенко – фотограф, двічі поранений на Майдані. По суті, його справу почали розглядати аж на 4-й рік розслідування. Відбулося всього тільки 4 допиту потерпілих. Їх всього 170. Ви знаєте, ми зібрались, підрахували, що нам треба для того, щоб закінчити, 36 років. Я особисто, мені 67 років, я точно не доживу до вироку. Слідчі пояснюють, на все є свої причини. Наприклад, осіб-міліціянтів, які стріляли і досі остаточно не встановили, а деякі з-поміж них відразу втекли до Росії. 5 серед підозрюваних у смерті Романа Гурика саме так і вчинили. Пан Ігор каже, якихось рішень від сьогоднішнього зібрання не чекав. Яка особа це зробила, хто вистрілив, конкретно ми не зможемо довести, тому що немає самої кулі. Він і далі шукатиме відео того дня, проводитиме власне розслідування. І нехай без великих сподівань, але, каже, і далі приходитиме на всі подібні збори, щоб про смерть його сина не забували. Наталія Кікоть, Андрій Скорик, програма «Вікна», СТБ. 17-годинний безперервний штурм. Виснажені наступом беркутівці, знекровлені обороною євромайданівці. Згарище в будинку профспілок. Уже на ранок 19 лютого 2014 року число жертв протистояння зростає до 25. Поранених облічують сотнями. Лише завдяки підмозі з регіонів протестувальникам вдається потіснити правоохоронців та частково повернути втрачені позиції. До 5-х роковин масових убивств Борис Сачалко підготував цикл інтерв'ю з учасниками Революції Гідності «Я пам'ятаю». Сьогодні своїми спогадами ділиться Тарас Логінов, медик Червоного Хреста, єдиного волонтерського загону, який надавав допомогу постраждалим з обох боків. Я
Я Тарас Логінов, командир отряда быстрого реагирования Национального комитета Общества Красного Креста Украины. До Майдана я был председателем совета общественной молодежной организации. Ну, я после помаранчевой революции 2004 года говорил, что это, наверное, самое сильное событие в моей жизни. Но оказалось, что 14-е были гораздо сильнее эмоционально для меня. Да, я стал немножко другим. Я больше стал ценить людей. Я стал каким-то сентиментальным и слезливым. До 1 декабря киевляне не поддерживали этот Майдан. Давайте правильно говорить. После того, как разогнали студентов, начался совсем другой Майдан. 1 числа мы вышли с женами, детьми. Проходя мимо Банковой, как и все зеваки, мы засунули туда свои пятаки, увидели, что там происходит. В сторону Берку там постійно летять димові шашки, от я от навіть закриваюся. Мы отправили жены и детей накрывать на стол. Сначала мы хотели на Институтской развернуть этот пункт оказания помощи раненым. У нас были некоторые аптечки с собой. Красный Крест – это единственная была организация, которая оказывала помощь по обе стороны баррикады. В январе 14-го мне сказали, все равно это 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Давай мы тебе будем платить зарплату. Мы совершенно разные лечили травмы, ранения. 18-е было самое тяжелое, потому что тогда людей начали просто убивать. Самое, наверное, страшное, когда у тебя бессилие, когда ты вот ничего не можешь делать. Никто не наказан за преступление на Майдане. Разочарование, конечно, хотелось бы побыстрее и побольше, и чтобы лучше было, и чтобы все хорошие люди собрались все вместе и убили всех плохих людей. За что не возьмись, все требует реформ. А где взять на это ресурсы, если все хотят, чтобы все было хорошо, но никто не хочет платить налоги? Да, вот пример с этими евробляхами. То есть должно быть правовое государство, должно быть закон один для всех, но чтобы кум мог все порешать. Мы должны измениться в себе. Мы должны много, хорошо и тяжело работать, каждый на своем месте. С одной стороны, мы хотим, чтобы мы были независимы от России и не получали российский газ, а с другой стороны, мы хотим дешевое отопление в домах. Но так не может быть. Либо крестик, либо трусы. Майдан – это революционный эпизод в эволюционном процессе. У нас появилось гражданское общество. Сейчас в Европу ж много ездишь, и можно украинца отличить там от россиянина, там белоруса. И украинцы всегда, за справедливость, уверенные в себе, то есть это граждане с большой буквы. Він встиг сказати їй кілька слів наостанок телефоном, а кадри останніх хвилин його життя того ж дня вона побачить у мережі. У продовженні серії інтерв'ю завтра спогади вдови Героя Небесної Сотні Віктора Швеця не пропустіть. Йдемо на схід. Там 6 обстрілів бойовиків лише від опівночі, 12 протягом вчорашньої доби. У штабі операції Об'єднаних сил звітують про чергове загострення на фронті. Заборонені калібри гуркотять наповно. Окрім вже звичних мін, на українські позиції сотнями прилітають гарматні набої. Внаслідок сьогоднішніх масових атак лише дивом немає травмованих та поранених. З напрямку окупованого села Безіменне ворог здійснив 40 залпів з артилерії калібру 122 мм по наших оборонцях Лебединського. По мужних захисниках Водяного 7:10 протягом півтори години російсько-окупаційні війська здійснили 213 артилерійських пострілів калібру 122 мм. Учора бойовики теж грязно сипали забороненими калібрами. У штабі спецоперації нарахували 60 мінометних розривів та стільки ж артилерійських. 4 українських армійців зазнали поранень. Усі отримують допомогу у шпиталях. Знявся з тарілкою, передай іншому. Замість роздавати харчі, венесуельським дітям влаштували фотосесію. Це відео з однієї зі шкіл Каракаса. Вчителька по черзі фотографує дітей з їжею, та сама тарілка ходить по колу. У мережі твердять, цим заходом освітяни намагалися відзвітувати, як венесуельська влада буцімто безкоштовно роздає дітям їжу. Ніколас Мадуро твердить, країна не голодує і гум допомоги від Заходу, який більше не визнає його за президента, не потребує. Ми
Ми не жебраки, ми не стоятимемо на колінах з простягнутою рукою. Ми не приймемо цієї допомоги. Не приймемо, не приймемо. Проваля в середмісті, просто напроти головного офісу патрульної поліції в Києві, утворилась величезна вирва, яка потягла за собою асфальт із проїжджої частини. Причиною став прорив водогону. І перед обваленням, за словами місцевих, тут були потоки води. Собаку вигулював. Тут 4-й ранку десь приблизно. Це все було. Води було прям так ось десь. Дуже багато води було. Думав, що просто труби прорвало, а тут зранку проснувся, обвал. Комунальники кажуть, вирізати і міняти доведеться щонайменше 5 метрів водопроводу, а причиною називають різке потепління та солідний вік труб. Ну, що я вам скажу? От температура піднімається, земля шевелиться, і от у нас чугунні труби ламаються. То так завжди у нас буває. Дуже старі труби, вже час бере своє. Від часу. Уже термін придатності даних труб вже вийшов. Тільки Нацполіція. А так всі вже з водою попереключали на другі води, всі з водою. Рух навколо урвища ускладнений, деякий міський транспорт навіть змінив свій маршрут, та до ночі комунальники обіцяють аварію ліквідувати. Якою має бути ширина дверей і скільки їхатиме пожежний кран? В Україні взялися перевіряти пожежну безпеку багатоповерхівок. Мають оглянути 6 тисяч будинків, що вище за 10 поверхів. Сьогодні ревізію влаштували у Вишгороді на Київщині, познаходили небезпечні схованки консьєржа і дійшли висновку – краще хай і не горить. Сергій Єременко про раптові перевірки, про які всі знають за добу. На подвір'ї Вишгородської 20-поверхівки збирається до десятка працівників ДСНС. На цю подію запросили журналістів. Їх тут не менше за учасників дійства. Після невеличких організаційних моментів... Будь ласка, підходьте. Підходьте, не соромтеся. Представник ДСНС урочисто оголошує мету зібрання. Протягом 2019 року прем'єр-міністром України доручено органам і підрозділам Державної служби України з надзвичайних ситуацій здійснити позапланові перевірки стану протипожежного захисту у об'єктах підвищеної поверховості та висотних будівлях. На позаплановій, тобто вважай, несподівані перевірці, не лише надзвичайники, а й представники керівної компанії і організації, що здійснює технічне обслуговування систем протипожежного захисту. Про цю несподівану перевірку обидва чоловіки дізналися напередодні. Безпосередньо головний інженер, він уповноважена особа, от з ним ми безпосередньо інспекторський склад буде проводити перевірку. Так, скажіть, ну головний же інженер, він же дізнався про цю перевірку не за 5 хвилин до неї, правда? Ні, така практика є, що хоча б за добу ми телефонуємо в телефонному режимі людині і домовляємося, щоб він фізично просто і фактично був на місці. Перевірку розпочинають просто на вході до під'їзду. Поки пожежник заміряє двері, інженер керівної компанії помітно хвилюється. Ширина самих шляхів евакуації не менше, ніж 1,20 м. Тут ми міряємо тут, до вас не міряв. Ці вхідні двері були замінені власниками квартир. Тут є питання трошки, у нас тут 112 сантиметрів. Потім тестують систему сповіщення і йдуть до робочого місця консьєржа. Саме там розташований пульт пожежного спостереження. Знаєте, взагалі, як користуватися, як читати цей пульт безпосередньо пожежної ситуації? У кімнатці, де чергує консьєржка Любов Борисівна, пожежник знаходить саморобний електричний подовжувач. Це кустарного виробництва, не заводського, тому це заборонено категорично. Проте Любов Борисівна не припиняє дивувати. У нас відсотки є, але не зайняті всі. І вони всі багато. Звертаю увагу, це також є порушення, бачите, вся електрика. Це може призвести до пожежі. Коли надзвичайники та журналісти підіймаються на горішній поверх, перевіряють роботу пожежного рукава. І на цьому ревізія всієї будівлі завершена. Чи є у вас така пожежна драбина, яка зможе загасити пожежу на 20-му поверсі? У нас при виникненні надзвичайної ситуації, яке може, не дай Бог, статися на такому об'єкті, у нас по плану залучення виїжджає драбина з міста Вишневого. У нас в Вишневому є драбина, яка може тут реагувати. Одна? У місті виїжджали дві. Дві? Дві на всю область? Так. А скільки буде їхати машина з Вишневого? Орієнтовно хвилин 20 до 30 хвилин. Тож, за таких обставин, каже пожежник, перевірка таких будівель – справа вкрай важлива. Після цієї ревізії ДСНСники складуть рекомендації з покращення пожежної безпеки. Ці рекомендації згодом має обговорити з мешканцями керівна компанія.
І потім, ймовірно, але не обов'язково, дослухатися до порад пожежників. Який сенс в цих перевірках, якщо ну там ви можете щось порекомендувати управителю, управитель збереться з мешканцями, вони там місяць, два-три будуть це обговорювати, приймати рішення, і, можливо, це рішення буде не на користь пожежної безпеки. Який сенс в таких перевірках? Перевірка – це офіційний захід, він проводиться раз на рік. Запобігти і врятувати, і допомогти, як в інших державах, наприклад, Білорусь. Просто людину можемо побачити порушення і оштрафувати просто людину, якщо в неї є паспорт. От ще це слід зауважити. Сергій Яременко, Ярослав Тихомир. Програма «Вікна», СТБ. Нехай вас оминає біда і ніколи не знадобляться послуги рятувальників. Наразі це все. Побачимося о 22:10.